Ми продовжуємо наш ефір. Спасибі, що ви разом з нами. В нашій студії народний депутат Ірина Суслова. І говоримо ми, на жаль, про вбивство Ірини Ноздровської, в якому правоохоронці взяли 2 тижні, так ми пам'ятаємо. Ну, лишилося порядка 12-11 днів на розслідування. Давайте з приводу того, що ми почули від речника поліції області. Справа, коли Анастасію Ноздровську, так, доньку, теж побили, про це вона розповідала напередодні в нашій студії. Насправді, якщо говорити про справи, які пов'язані із погрозами членам сім'ї Ірини, то варто відзначити наступну річ, що дійсно мені Ірина говорила про те, що неодноразово їм були погрози від різних людей, що вони зверталися до правоохоронних органів. І мені здається, що завдання правоохоронних органів сьогодні – перше – розслідувати вбивство Ірини, друге, що є не менш важливе, провести розслідування службове по відношенню до тих осіб, на яких були розписані кримінальні провадження, які були пов'язані із погрозами на адресу Ірини та членів її родини, і притягнути до відповідальності тих, хто не займався або неякісно займався проведенням даних розслідувань. Ну і третє, звичайно, передати справу до суду після того, по вбивству Ірини і по погрозам, після того, як вони будуть готові. Але, ви знаєте, я дуже у своїх висловлюваннях дуже обережна по відношенню до оцінок роботи правоохоронних органів. Але що я хочу відзначити, що 31 числа, коли 90% цієї країни, в тому числі політиків, вже відпочивали, хтось готувався до Нового року, хтось готував олів'є, а хтось просто десь відпочивав за кордоном, я подзвонила заступнику начальника поліції Київської області Андрію Анатолійовичу і говорив в телефон: «Андрій Анатолійович, добрий день, я по питанню Ірини», він мені оперативно почав говорити про те, що вони цю справу тримають на контролі, що сформована група, що вони роблять для пошуків. Ну, типу, що вже я зрозуміла для себе, що вже проводяться слідчі дії. Причому слідчі дії не такі, які там, типу, ну от ми там десь будемо цим займатися, але після свята або ще десь. Я до чого говорю? Коли 31 числа 90% або 95% політиків відпочивало, реально поліція почала працювати над цим питанням. Причому не просто працювати, а працювати комплексно. І це правда, ну от якби для нас це не звучало, оскільки яка би не була недовіра до правоохоронних органів, трагедія, вона сталася. І от, чесно говорячи, мені досі важко повірити. Я навіть коли дзвонила, я все-таки десь розраховувала на те, що, ну, можливо, якась сварка, можливо, десь якийсь побутовий конфлікт. Ну, типу, різні речі бувають, всі люди. Ну, так? До речі, Князєв написав на своїй сторінці у Фейсбуці, що за новорічні свята, так, за там два дні, 22 вбивства було скоєно, по 12 було одразу ж злочинці спіймали. Схоплені, так? Так, і тут я чесно говорю, що тут має бути менше політики і більше професіоналізму від правоохоронних органів. І я сподіваюся, що ми це побачимо. От я дуже щиро і відверто в це вірю. Скажіть, а депутати не використають це, як знаєте, там, кинути тінь на правоохоронні органи? От ви сказали, як в новорічну ніч фактично поліція Київської області працювала. Але ж ми розуміємо, що от навіть згадуючи Володимирська 15 позавчора, коли вийшли активісти, там лунали гасла до того, що треба там відставку керівників поліції, включно навіть до міністра Авакова. Чи можуть депутати, на вашу думку, коли повернуться вже в сесійну залу, використовувати це теж? Говорити, що от, дивіться нас. Ну, заяви, в принципі, ви знаєте, які будуть лунати. Дивіться, політики можуть все, що завгодно. Вони можуть виступати з трибуни Верховної Ради. Вони можуть давати брифінги. Вони можуть ходити по телеканалам і коментувати ситуацію, як це зараз зроблю я. Але інша справа, що все-таки розслідуванням мають займатися не активісти, не волонтери, не депутати народні, це ключове, а правоохоронні органи. Крапка. І від їхнього професіоналізму залежать результати. Давайте змоделюємо ситуацію. Активісти вимагають всіх звільнити. І тут дуже щира вимога. Так. Щира вимога. Давайте звільнимо. Хто буде розслідувати справу? Справу про вбивство Ірини. Справу ще безліч справ, які кожен день відбуваються так на території, ну, якщо ми говоримо про Київську область, навіть на території Київської області. Хто буде проводити розслідування? Хто буде координувати? Ну, тобто, розуміємо, да? Ну, не може бути
Це якийсь дитячий максималізм, от чесно. Mm-hmm. А нашим політикам я дуже щиро хотіла би сказати, що друзі і колеги, будь ласка, реагуйте на звернення громадян і чуйте громадян до того, як щось станеться, і працюйте на упередження цих подій, а не по факту робіть з цього якісь там медіасенсації. Це дуже щиро, тому що я переконана, що якщо б Ірина, якщо б на її підтримку виступило набагато більше колег, якщо б це пролунало набагато голосніше, тоді, півтора місяці тому, два місяці тому, коли вона у відчаї шукала підтримки і серед правоохоронців, і серед громадських організацій, і серед ЗМІ, і серед політиків, можливо, такого б не сталося. Не сталося ви знаєте, такої трагедії, Настя, яка Настя сталася. Настровська вчора в нашому прямому ефірі просила не піаритися на її горі і просто, ну, тримати спокій. Да, так. І про це ми далі поговоримо у ефірі ОБОС-ТВ. Обозріватель UA продовжує тримати руку на пульсі. Не перемикайтеся, будь ласка.